Йога є давньою духовною дисципліною і наукою, яка поєднує розум і тіло в єдину цілісність. Цього можна досягнути за допомогою спеціальних ритуалів, які включають в себе спеціальні вправи або асани, специфічне дихання, медитацію, а також практику очищення тіла і розуму. Йога, безсумнівно, корисна не лише для фізичного здоров'я, а й для людської душі. Вона гармонізує емоції і заспокоює розум, допомагає розслабитися розумово і відкриває нові можливості пізнання себе та світу. У червні 2015 року відбулося святкування Дня йоги майже у всіх столицях світу. Цього року другий Міжнародний день йоги в Україні буде проходити за підтримки посольства Індії і буде ще масштабнішим та яскравішим. Основна ідея полягає в тому, щоб запросити всіх людей, які й досі не займаються йогою, щоб вони побачили, що це таке, щоб вони спробували і відчули, наскільки йога важлива не лише для окремої людини, а й для загального благополуччя. Тому якщо добре людині, це впливає перше на сім'ю. Якщо добре сім'ї, вона впливає на суспільство. І коли добре суспільству, воно впливає на країну. А коли у різних країнах все прекрасно, це допомагає світу. Посольство Індії організовує захід за підтримки Української федерації йоги, а також багатьох організацій йоги в Україні. Київ, Львів, Одеса, Дніпропетровськ, Харків, Миколаїв, Вінниця, Полтава та інші міста проведуть святкування Дня йоги та пропонують різноманітні цікаві заходи. У Києві ж святкування другого Міжнародного дня йоги відбудеться 20 червня 2016 року з 8 години ранку до 20 години вечора в Маріїнському парку. Увесь день нагадуватиме сімейний пікнік з індійською культурою. Мій чоловік і я дуже схвильовані у зв'язку з проведенням другого Міжнародного дня йоги в Маріїнському парку. Він почнеться з 8 ранку і триватиме до 8 години вечора. Але я хотіла б, щоб всі прийшли о 9 годині ранку, щоб провести масову йогу. І впродовж дня буде нагода побачити багату культурну програму. Танці, музика, йога і медитація. Люди будуть розповсюджені по всьому парку. Таким чином вони можуть прийти, дізнатися щось про йогу та медитацію. Ми організовуємо дуже багато заходів для всіх. Я сподіваюся, що всі українці, всі кияни прийдуть. Я би дуже хотіла побачити їх. І якщо вони прийдуть, я хотіла би привітати їх. Окрім демонстрації комплексу «Сур'я Намаскар» та ряду йогічних асан, будуть проводитися різноманітні активності, що познайомлять учасників з індійською культурою, традиціями та філософією. Будуть представлені також такі напрямки культури Індії, як індійські класичні танці, індійська кухня, аюрведа та астрологія. Кожен може прийти та насолодитися знайомством з йогою, медитацією та багатьма іншими аспектами індійської культури. У практиці особливої гімалайської сідха-йоги ми розвиваємо свідомість. Ми вчимося розслаблятися і почуватися добре кожної секунди. У день йоги ми готуємо дуже цікаве 10-15 хвилинне заняття. Це буде крія-йога та медитація, корисні для всіх. Ми також будемо використовувати особливі секретні мудри, передані нам від нашого гімалайського майстра, для того, щоб осягнути, як відкрити серце, як відчувати любов у нашому серці. Виявляється, щоб почати займатися йогою, потрібно не так багато, лише бажання. А далі будьте готові до неймовірної зміни, тому що йога здатна не тільки поліпшити ваше здоров'я і відносини зі світом, а й перетворити ваше життя в істинну гармонію та цілісність. Я була щиро здивована, що так багато людей в Україні займається йогою. Деякі люди роблять це приватно, але є дуже багато студій, шкіл йоги в Києві. Це дивовижно. Я думаю, що на Заході люди вдосконалюють лише тіло. А коли ви займаєтеся йогою, ви переходите на інший рівень, де у вас є багато любові та прихильності людей. Ви відчуваєте себе один на один з природою і один на один із самим собою. Йога – це дуже корисна практика, тому що основна її мета полягає у підготовці вашого тіла і розуму. І коли ви тренуєте своє тіло і розум, це полегшує медитацію або концентрацію. І тоді ви відчуєте спокій у вашому розумі і гармонію ваших дій та слів. Я сподіваюся, що Міжнародний день йоги буде успішним для вас і кожного.